Всем привет, с вами Андрей Чент, и да, это новый выпуск «Супер о бабушке». У нас сегодня вторая бабушка из нашей четверки, надеюсь, что вы не пропускаете никакие из выпусков. Стараюсь в конце каждого выпуска оставлять подсказку на следующий, если уже выпуск доступен. И давайте же, в общем-то, начинать. И да, конечно же, не забывайте заглядывать на мой второй канал, где тоже выходят реакции на другие шоу, которые многие любят. Ну что, поехали! А зараз у своє гніздечко гостей запрошує бабуся Квочка. Мене звати Соломатіна Наталія, мені 59 років. У мене єдиний син Олексій і п'ятеро онуків. Син похожий на маму. Хто чого хоче? Соломку. Я бабуся Квочка. Я своїми руками можу їх прикрити від усіх бід. Нагодую, помирю, підтримаю у будь-якій ситуації. Обережніше на сходинках. Акуратно. Нужбо. Я зі своїми онуками люблю гуляти на дитячому майданчику, кататися на самокатах. Нумо, бабусю! Усе життя працювала вчителькою. Як для колишньої педагогині, для мене важливо, щоб мої онуки виросли освіченими людьми. Тому я своїм старшим онукам допомагаю у навчанні. Бабусю, я написала твір. Перевіриш? А з молодшими я займаюсь розвиваючими іграми. Як курочка робить? Як курочка. Ко-ко-ко. Зроби. Тепер я на пенсії і працюю адміністраторкою в шкільній їдальні. Адміністратор в шкільній столовій? А за що відповідає адміністратор? Супер бабуся, бо мої онуки столовій. Це мій сенс життя. Мої красуні. Ось так. Чи оцінять старання бабусі інші учасниці? Я думаю, мабуть, оце її будинок. Так, дівчата, я тут. Проходьте на майданчик. Я взагалі кожен день займаюся спортом. Ой, скільки діток у неї. Цікаво, як вона дає раду з п'ятьма внуками. Наталя мала вигляд виховательки в дитсадку. Вітаю, діти. Хто в мурашнику живе? Ми думали, що ми будемо вдома. Ми готувалися заходити у твою квартиру. Зараз час прогулянки. Та син в сім'ї був один, а потім говорить, ні, я точно не хочу, щоб у мене був один дитина. 5. І ми ще не зупинились, так? Тож я не можу скасувати святе. Це все твої внуки. Я за рік просто стала найбагатшою бабусею. Мій син одружився і взяв дружину з двома дітьми. Це Олександр і Магдалина. Це Поліна, Соломатіна від народження. Привіт! Це Орина. Ось у жони було двоє дітей, і ще троє родилось браки. Дві чарівні дівчинки. Це плід кохання. Знаєте, послання Бога. Я з'єдную своїх онуків від різних шлюбів в одне ціле, в одну сім'ю. Ну, вони всі для мене рідні. Вони це знають. Я їх стараюся тримати під своїми квочкиними крилами разом і об'єднувати, щоб вони жили дружно, весело, з розумінням. Ну і щоб були гідні родини Акімових і Соломатіних. Я взагалі бабуся Квочка. Поведу в садок, у школу, на гуртки, виведу погуляти і з уроками допоможу. Я 24/7 із ними. Наталя реально як квочка, навколо неї маленькі курчата, два більших і три менших. Наталю, а як ти кажеш 24/7? А ти ходиш ще й на роботу? Так. Ну? Ходжу. А ким ти працюєш? Я, власне, була вчителькою, але зараз я пенсіонерка. Я в школі адміністраторка їдальні. Годую 300 людей. Я справляю весілля щодня. Я йду в школу на 8 ранку.
Дівчата залишаються з мамою. У мене від 12 до 1 є перерва. На роботі знають. До обіду я спокійно могла приділити увагу, тобто прибігти, допомогти Ірі зібрати їх. Це не одна дитина. Так, Полі. Ви знаєте, коли була одна, це геть інакше було. Ось тому я і є в молодих. Їм треба в той самий магазин, син на роботі, невістка. Так, вона вдома, але в неї клопотів до стобіса. Усе ж таки такий вік уже. Не молода дівчинка, 40 років. І ось це бігти зі школи на годину сюди, подивитись, що тут робиться. Ну, вибачте. Я думала, оба працюють. Як часто ти ходиш у гості до бабусі? Вона до нас приходить. Вона до вас приходить. А ви неподалік живете, так? Поряд? Так. Близько. Ось наш будинок. Один будинок тут, а один ось через бульвар. Ну, тобто поряд, так? А бабуся до вас щодня приходить після роботи? Так, щодня. Щодня. Вона на роботі дуже втомлюється. Тож, ну, не шкода мамі, що от бабуся щодня приходить. Мабуть, і вихідні, і прохідні, і нема коли за себе взятись. Ну, по-перше, і постійно їй там нравиться. Ми казали бабусі: бабусю, йди відпочинь, ми самі підемо гуляти. Бабуся не хоче, вона більше хоче з нами провести час. Втомлююсь, та мені все одно хочеться бігти до своїх онуків, побачити їх, обійняти, приголубити. Бабуся їм віддає дуже багато свого часу, своєї уваги, і вони теж розуміють, що бабуся хоче відпочити. Дівчатка ходять у садок маленький чи ще вдома? Мають іти. Мають завтра йти. Цього тижня. Малі ще в памперсі, це ви на вулицю тільки, ну? Ми привчаємо, це але просто... ще не привчили, ну, так? Ну, не повністю. Вони періодично сідають, буває, відкидають горщик. У мене вже мала, я 100% пам'ятаю, у садок вона йшла. Уже штанці сама надягала, знімала, уже ходила на унітаз. Як у садок вони підуть? Я знаю, що садки багато які не беруть. Ви знаєте, ми говорили з вихователями, попереджали, вихователки згодні. Казали, що у нас багато хто вчиться. Вона була вчителькою. Дітям 2 і 5 і досі не привчити до горщика, дівчат. Ну, треба вже, щоб діти знали горщик і користувались ним. Ще раз нагадую, привчати дитину до горщика рекомендовано з 1.5 року. Як швидко ваша дитина здобуде цю навичку? Залежить від рівня її розвитку та особливостей характера. Тож все доволі індивідуально. Проте ви їй дуже допоможете, якщо з 18 місяців розпочнете використовувати підгузки лише в період сну дитини. Так малюк швидше зрозуміє, як проходить цей процес і буде мати більше мотивації його контролювати. А дітки роззуті так і гуляють у піску? Ну, маленькі такое. Діти у піску, де і коти, і собаки, знаєте. Дивіться, майданчик весь огороджений парканом. Тут собаки, котів немає. Та нормально. Там що угодно може бути. Ну, я хвилююсь. Пісок, пил, бруд. Хвіртка відчинилась, кіт прибіг і все. Треба ж зуватися, ну. Ми же ходимо вулицею в місті взуті. Ну, то така штука, типа, і вроді нічого страшного і не произошло. Басіком то теж прикольно гратися. Так, якби там і руками можна щось знайти. Ти тільки в себе на дачі, на своїй травиці можна босоніш. Дівчата, треба користуватися моментом усім. Босоніш, босоніш. Бабусі присікувались до мене з каверзними запитаннями, оскільки точно бачили в мені конкурентку. Я хочу твоїм маленьким дівчаткам подарувати ось таку книжечку. Ориненько, ходи сюди. Дивись, книжку тітка принесла. Це що? Що, тротукашка? Ні, це апельсин. А це? Яблуко. Яблучко. А оце що? Ангеліно, дивись. Це видавалося смішним. Наталі вирішила влаштувати перевірку дівчатам. Це який колір? Сірий. Синій? Синій. Собака? Синій. Де жовтий? Покажи. Ось. Ні. Ну, рібинок вражається. Одна казала слова, а друга взагалі нічого не могла сказати. Або з нею не займаються, і це недогляд у вихованні. Що дивно, адже Наталя педагогиня. Або це затримка у розвитку. Наталенько, Оринка від Ангеліни відрізняється. Ну, саме в розвитку. По-перше, це двійнятки. У них інший шлях розвитку та інші темпи розвитку. Важкуваті були пологи. Дівчата були в реанімації.
Вони народились із дуже малою вагою. 1 кіло 700. Взагалі так дуже часто відбувається, коли двойняшки, там їх не донашують. Тройняшки еще сложнее, 4 ребенка за раз, типа. Вообще считается, больше одного ребенка – это аномалия родов. То есть это, ну, как бы, типа, якобы человеческому организму прям на порядок тяжелее. И чем больше детей за один раз, тем они в основном рождаются раньше и с меньшим весом. А друга – кило 200. Ось це з трубочками, це все, це треба бачити, треба відчути і пережити. Ну, так часто, може, не завжди, але дуже часто. Господи, я уявляю, як важко батькам і самій Наталі. Я з ними постійно працюю. Ну, а якийсь психолог, якийсь дитячий лікар, ну, от якщо це... У нас лікарі долучені, якщо треба. Педіатр каже, що вони здорові. Маленькими кроками робимо. Я, як педагогиня і як психологиня, можу сказати, вони розвиваються. Є деякі питання, але це особистість. Буває, що не захоче. Ви з усіма, буває, спілкуєтесь. Їм ще по 2 роки. Діти є деякі у 3 роки починають говорити. Це не страшна проблема. Наталі, звісно, видніше, але краще звернутись до фахівця, щоб реально дізнатись, наскільки це нормально. Дівчата часто народжуються недоношеними або в пологах з ускладненням. І це, як правило, накладає відбиток на подальший фізичний і психологічний розвиток дітей. Те, що одна з онучок Наталі ще не розмовляє, скоріше за все, поки що є незначною проблемою, яку можна легко скоригувати. Але лише у випадку негайного звернення до спеціалістів. Бо якщо залишити все, як є, з часом вирішити проблему буде все складніше. І тут важливо пам'ятати, що для малечі навичка мовлення сприяє здоровому та правильному розвитку інтелекту. Запрошую до себе в гості подивитись, як живе бабуся Квочка. Це точно її дом? Помили руки і в свою кімнату. Проходьте. Или это в гостях у дітей? Ні, ну... Мене якось насторожило. Дитячі іграшки, дитячі речі. Ти що ж, це у неї вдома? Так це ж у дітей вдома, а не у неї вдома. Ми ж повинні як би були к ній пойти. Вона ж там живе там рядом. Наталя живе разом з онуками і дітьми? Чи це квартира Наталі? Ну, було незрозуміло. Скільки людей тут мешкає? Сім'я. 5 дітей і 2 дорослих. Так а що ти сюди привела, понять не можу? Ми ж, типу, повинні були к тебе прийти. А я допоміжна ланка. Я 8. Ти тут живеш? Зараз вас дуже сильно здивую. Це квартира моя, але живуть тут мої діти та внуки. Це їхній світ. Щоб ви бачили їхнє життя, як вони живуть. Щоб дітям було комфортно. Наталю, ти запросила фактично не до себе в гості. Ну, наприклад, я не можу оцінити хазяйновитість. Тут речі всі дітей, внуків. Я бабуся Квочка. Я вам показую своє життя разом зі своїми внуками. А там вашу квартиру, мою хазяйновитість, ритися в моїй білизні і як це ось. Я вам можу розповісти. Ну, коротше, понятно. Манала, вона показує свою хату, да? Ну, таке. Будеш получать, я так понимаю, хороші оцінки за це. Ми, виходить, тепер не ритимемось у тумбочках твоєї невістки, бо ми взагалі будемо зараз, виходить... У мене все на видноті. Невістку оцінювати? Ну, а як? У цьому просторі вас ніяк не оцінити, тут нічого немає вашого. Ну, ви ж бабуся, ну, странно, а у цьому домі ви людина-гість. Більшість часу я проводжу в цій квартирі. Чому ти не привела нас саме до своєї оселі? Саме до своєї оселі. Де все насичено твоїм духом, твоїми інтересами. Твоє хобі, творчість? Моє, так. А мої діти? Внуки – це не хобі, це не захоплення. Хобі – це ж захоплення. Понятно. Треба показувати справді те, де ти живеш. Те, як ти влаштувала своє хазяйство та свій побут, свої каструлі, зрештою, і свої чистюми. Ой, чувство ні, оцінки налупять. Купальники або вже, вибачте, не дуже. Якщо ти тут не живеш, отже, ти живеш в іншому місці. Так, я живу в іншому місці. А де? З мамою. А там, де ви живете зараз із мамою, це теж ваша квартира? Так, теж наша.
Ми жили колись всі на Печерську, починали з комунальної квартири. Потім ми купили квартиру з чоловіком тут. Оцю? Так. Коли мої діти познайомилися, я вирішила, що для мене ця площа завелика. І там у мене теж є двокімнатна квартира. З мамою. Я порадилася зі своєю мамою. Мама погодилася. І ось ми переїхали в двокімнатну квартиру з мамою. Уявляю, що то за квартира, де живуть дві бабусі. Можливо, вона не хотіла ганьбитись. Можливо, у неї погані умови. Тому, мабуть, вона не привела у свій дім. Дорослий син дозволяє, щоб мати жертвувала своїм комфортом заради нього. Міг би й сам зробити собі на житло. Документально ти переписала свою квартиру на сина? За документами квартира моя. Я тут вдома. Це мій дім. Але я не забуваю, що я тут у гостях. А як діти ставляться до такого? Тобто вони живуть тут, у тебе вдома? Вони у себе вдома живуть. Це їхній дім. Це їхній дім. Але якось ти кажеш, що це мій дім. Ні, я не підкреслюю. Ну, було видно, що вона почувається тут хазяйкою, почувається як удома, квартира її, вона наче головна. Да. Я тут не ночую, не живу. Хоча іноді буває таке, що і ночувала. Я тут не ночую і не живу. Хоча, ви знаєте, взагалі ночував. Так ти ночуєш? Я не ночую, но ночую. Тут, бо діти поїхали на відпочинок, я їх відпускаю. Ти їх відпускаєш на відпочинок? Та, а дітки, немає извините. Своєї думки чи ні, стривайте. У них є бажання залишити дітей. На кого? Тобто вони вам усіх п'ятьох залишають і їдуть відпочивати? Вони можуть на добу поїхати на риболовлю, так? А чому без дітей? Дівчата, я вважаю, що молодим треба час приділяти теж самим собі. Син дозволяє твій, щоб ти займалася стількома дітьми, а йому... Ну там не исключено, що і старші діти допомагають. Там этот мальчик и девочка, как минимум даже на съемке было видно, что пацан держал девчонку младшую. Тебе не шкода? На руках. Паузу якусь зробити. День у день стосуватися. Ні, у тебе немає життя для себе. Ти просто від ранку до ночі вся в дітях. Ну ви ж кажете, 24 на 7. А де твоє життя? Я можу... Ну так не має бути, люди. Оближте маму, живіть своїм життям. Створіть своє життя без мами. Так, може, вона так сама не хоче. А хто на кухні хазяйка? Я не хазяйка, точно. Не хазяйка, хто готує їжу дітям? Можу я приготувати, здебільшого Ірина. Я можу принести їжу, пригостити. А прибирає в домі. Хоча теж, да, от як оцінювати хазяйственність? Здесь. Тебя. Я не хазяйка. Як оцінювати кулінарні способності? Ну, типу, я приготовлю з тих продуктів. Чистоту, як оцінювати. А ви знаєте, теж разом якось. Ось так. Разом, тобто ви теж прибираєте. Так, допомагаєте прибирати. Так, я приношу як хазяйка млинці, які їх можуть потішити. Картопельку я можу прибрати, допомогти своїй невістці. І забрати білизну. Це не свідчить про те, що моя невістка не хазяйка і утриманка. Це допомога. Я допомагаю своїй невістці і у прибиранні, і в готуванні, і взагалі в усьому допомагаю. Бо п'ятеро дітей – це не одна дитина. От здалося, що невістка взагалі якось цих дітей скинула на Наталю, а Наталя, власне, вся в цих дітях і готує, і прибирає там, і все робить Наталя. Тебе просить невістка, щоб ти приходила сюди, щоб... Ви знаєте, вона настільки скромна, а я її розумію як жінку. Я... Ні, ти не розумієш. Ти, мабуть, просто сама йдеш сюди, якщо тебе ніхто ну, не кличе. Ну, це ви спитаєте невістки. Так, ми спитаємо так. Навряд чи невісті подобається, що Наталя так часто приходить і... Не факт, може і нравиться. По факту нянька приходить. Постійно треться в їхньому домі. Було б цікаво спитати в неї. Добрий день. Знайомтесь, Ірина, а я піду до дітей. Така. Ну така, знаєте, мені кажется, вона зараз на мене нагрет. Не знаю чому. Такий прям какой-то. Ну, не то, що строгий взгляд, но как-то. Так, струнка, дівчина, четверо дітей. Дякую. Мама п'ятьох дітей у шкіряних коротеньких шортах. А чого вона вдома у себе ходить в кросовках? Одна розбулась, тіні розбулись.
А чё-то, блин, это уже стало модно. А чё мы не разбуваемся, типа, как на улице? И в майке. Дуже великий. И дочка в кроссовках зашла, бляха, у себя же дома. Так ти можеш в кровать в кроссовках ложись или что? І збільшені губи. Вони просто закрили пів обличчя. Ти така худенька, маленька, маєш дуже гарний вигляд. Хто тобі допомагає справлятися з 5 дітьми? Ну, без допомоги, звісно, ніяк. Бабуся допомагає. Це хто бабуся? Бабуся Наталя. Ну, і старші діти теж. Я вам говорила, я живу. Я на психолога не претендую, но в этой жизни кое-что знаю. Я говорю, там просто старшие дети реально так же само впахивают, как няньки. Я думаю, многие старшие братья и сестры, а я таким тоже отчасти являюсь, хотя в детстве у моих братьев, брата и сестры по маме была бабушка, и она больше была в роли няньки тоже, то старшие братья и сестры впахиваются. І чим старше этот розрив, тим більше ти впахуєшся, якщо ти живеш з родителями. Як часто приходить бабуся до вас? Щодня. Нащо? Ну, працювати. Яка родинна таємниця насправді криється в бажанні Наталі бути постійно поряд? Ми щодня кудись ходили, гуляли разом. Що, мать забила на дітей? Зараз. Я нікому не розповідала цю історію. Почуйте її трохи згодом. Давайте. Просто вона як дуже сильно бабуся? Любить свого сина, і тому вона звикла ще до того, поки ми з ним почали жити разом, вона так само приходила до нього самого. Ну, зрозуміло, так. Ну, це ненормально, де сепарація, взрослий мужик уже, блін. Можливо, вона не може сина відпустити. Та якби це не подобалося сину і невістці, сказали б, ні, мамо, не ходи так часто, ти нам заважаєш. У нашої бабусі Наталі є ключ, і вона може приходити у будь-який час. Схрінали. Це взагалі їх квартира, ну я захожу коли угодно. Серйозно? Ну, тобто є ключ. Є ключ від твого дому? Вона може прийти будь-якої миті, без дзвінка, без попередження? Ні, у нас буває такого нету. Так, що ми вранці прокинемось. У нас реально в нашу квартиру ніхто без дзвінка, без приглашення, або якогось, ніхто не приходить. Бабушки у нас не приходять. Только если там вы дома, я хочу там прийти, мы там дома, да, приходили, там ждем в такой-то день, да. А так, чтобы кто-то завалился. Да и мы никогда так вот, если там звоним, там мы зайдем. Окей, да, заходите, это редко бывает, ну... А бабуся наша вже заходила, принесла якийсь сніданок дітям, наприклад. Я можу прийти додому цілком несподівано, відімкнути своїм ключем, зайти і поставити сюрпризний момент у вигляді млинців. Зробити їм приємність. Цілком очевидно, що Наталя не має інших інтересів, аніж сім'я її сина. І аби задовольнити ці свої інтереси, бабуся вдається до маніпуляції своїми добрими намірами. Мовляв, я ж хочу як краще, угу. Я хочу зробити приємне. Та в такій поведінці Наталі приходити у квартиру, де мешкає родина сина, у будь-який момент і зі своїм ключем, немає жодного іншого наміру, окрім того, аби бабусі не було нудно самій. Допомагати своїм рідним та піклуватись про них – це чудово. Та перш за все ви маєте потурбуватись, аби їм була потрібна ця ваша допомога. Це ж вам квартиру дала Наталя пожити. Чи почуваєшся ти в цій квартирі повноцінною хазяйкою? Ну, власне, можуть виникнути певні моменти. Вона думала, що їй сказати, що не сказати. Мабуть, наперед запрограмувала бабуся, щоб нічого зайвого. Все скажи, це не можна. А ти б не хотіла сказати бабусю Наталю? Ви вже літня людина, вам уже час відпочивати, тож домовимось. Ви раз на тиждень. Я вам приводжу там онуків маленьких на день, на два. Не треба отут товктися від ранку до вечора, щось тут шкварити. Ми хочемо самі побути. Тебе влаштовує ось ця ось товкотнеча тут постійно. Вона не може без них. Вона не може? А ти їй пропонувала? А ти їй не можеш сказати «стоп»?
Бабусю Наталю, ми хочемо пожити самі. Спробували, як ми без вас впораємось. Це твій клопіт годувати дітей, а старші можуть самі про себе подбати. Ти маєш бути вже більш вільною. Не треба тут бабусь, щоб вони тусувалися тут зранку до вечора. Можливо, діти бояться так їй сказати через те, що вона скаже: «Забирайтеся з цієї квартири». Виходить, що вона у своєму немолодому віці, вона й у ролі няні, і в ролі кухарки. Економити, правильно? Якби у мене була можливість найняти няню, то я б взяла няню. Тобто не така ж класна бабуся, да? Тобто, в принципі, навіть бабуся не як няня. Якщо була б можливість би няню, краще няню, ніж бабуся, да? Звісно, їй краще було б узяти няню, яка приходитиме до неї тоді, коли їй це необхідно, а не постійно спостерігати в своєму домі. А та не исключено, що пилить її там. А що це у тебе тут? Невесточка грязна. Та так, посмотри, ти засранка, срланая. Ні, ну без рукоприкладства. Свекруху. А ось приходить ваша свекруха, а ви в цей час кохаєтесь. Такого не було. Маленькі сплять зі мною в кімнаті, у спальні. Двоє діток. З тобою і з чоловіком, так? Ні, чоловік спить окремо. А чому? Це якось... Тому що йому жарко. А, йому жарко, так? Що значить жарко? Ви ж разом, наче дітей зачинали. Тоді ж не було жарко. Улітку він спить під кондиціонером. Я не можу спати під кондиціонером. Взагалі, під кондиціонером спати не можна, якщо чесно. Я взагалі, буває, навіть якщо там кондиціонер включаю і навіть не під ним сплю, потім чуть ли не з соплями просипаюсь. Кондиціонер, на самом деле, запомніть, це дуже опасна штука. С ним нужно очень аккуратно, и понижать температуру в комнате можно там на пару градусов, там ниже в основном, чем на улице, потому что большой перепад температуры может очень пагубно влиять там, на ваше здоровье. Просто знайте об этом. Ясно, что приятно, когда на улице 40, у тебя там плюс 18. Ну, перепади дуже великі. Взагалі кондиціонери, типу, їм складно. Бо я одразу хворію. І так само, коли прохолодна погода, він спить із відчиненим вікном чи балконом. І якщо я так спатиму, я не вилазитиму з гайморито. Тому... Але ж ви до дітей якось спали разом. Ви ж дітей якось зробили. Тоді було так жарко. Я вважаю, що абсолютно неправильно чоловіка відправляти спати окремо. Це ти подумай, будь ласка. Так я його не відправляла, йому так зручніше. У неї страх в очах, чомусь я прочитала, втратити чоловіка. Твій чоловік дозволяє мамі втручатись у ваше особисте життя? Якщо у нас стаються якісь конфлікти... Ну тут, типа, знаєте, потерять мужа, тобто негде жити. Тобто у мене ще так двоє дітей і ще три маленьких. Ну да, остатися одной з п'ятью дітьми. З голою жопою согласен, такий собі момент. І ще й хата навіть не мужа, а мами. Мужик, а где ты зарабатываешь деньги? Куда ты их деваешь? Может, там хай-тек дом строишь, я не знаю. Вона намагається з ним поговорити і допомогти мені розібратися у цій ситуації. А ви самі з чоловіком не можете залагодити конфлікт, хіба? Ну, ви ж дорослі люди. Вона має для нього якийсь авторитет, а дружина, мабуть, не має ніякого авторитету. То нащо одружуватись? А скажи, ну які конфлікти? Він не під питку приходить чи як? Ну, ні. Людина ж не просто спить окремо, ти розумієш? Це вже щось не те в стосунках. Щодо виховання дітей, у чоловіка суворіші правила. У мене якіші. Я вважаю, що дитина насамперед має бути щасливою. Ну, якісь покарання там чи заборони особливих результатів не дадуть. А може чоловік фізично покарати дітей? Ну, ні, він їх не б'є. Він їх морально уничтожує. От я дивлюсь, що як таких у вас конфліктів особливих немає. А чому постійно має бути присутньою між вами бабуся Наталя? Що тут такого? Чоловік, мабуть, не допомагає тобі з дітьми. Ну, оскільки я цілий день, вважаю, таки справляюся, власне, з ними сама. А він вважає, що це взагалі дурниця і ти нічого не робиш. Ну, можливо, є, звісно.
Вона не була відкрита, відверта. Досі не можеш витягувати. Видно, що вона приховує щось глобальне. А взагалі він допомагає в домі? Піти купити продукти, принести важке? Раз на тиждень закупитись. Не дуже. Допомагає? Тобто це, мабуть, головний конфлікт, так? Що він нічого не хоче в домі допомогти. Ну, вона ж втомлюється, як жінка. Можливо. Бабуся знає свого сина, мабуть. І тому бабуся замість нього крутиться, як вона каже, як квочка. Що відбувається? Ти згодна? Згодна. І невестка така якась, як будто на допросі. Ну, да. Ну, да. Хрен поймеш, що скривається. Складається враження, що в цій сім'ї не п'ятеро, а шестеро дітей. Син Наталі – інфантильний мамин мазунчик. То нащо йому напружуватись, якщо мама завжди поряд? Схоже, що невістка Наталі дуже ображена на свого чоловіка, а їхній шлюб знаходиться у кризі. Вона в жопі знаходиться, судя по всьому. У мене таке відчуття, що вона вже якби не сильно та рада та невістка. У мене ощущення таке, що типа чувак, що там вообще ні хрена не старається, не заботиться о своїй сім'ї. Вони почали жити на хаті у мами. Вона приходить вообще. А это ж моя квартира, прихожу, когда хочу. И это понимает, вот это я в сраке, у меня двое детей, я еще с этим, у нас трое детей, то есть у того уже пять детей у меня. И если мы разойдемся, куда мне с ними, вообще без понятия. Эту хату продать мы тоже не можем, потому что это даже и не сына моего, точнее мужа моего квартира. И нелимитована присутність свекрухи у їхньому домі навряд чи сприяє покращенню ситуації. Я сподіваюся, що Наталя 100%. Своєю допомогою дітям принаймні не намагається вирішувати сімейні негаразди сина замість нього. Адже у питаннях сімейних стороннім людям не місце. Як ти всіх дітей від різних шлюбів об'єднала ось у таку сім'ю? Вони були знайомі між собою раніше. Олексій просто був тренером Сашка з футболу. Різні заходи там... Усе зрозуміло. Зрозуміло. І ви таким чином через дитину познайомилися. Ну так. Як теперішній твій чоловік ставиться до твоїх дітей від першого шлюбу? Їм комфортно живеться? Ну, не знаю. Короче, ні. У нього такі відповіді, які-то стануть. Ну, комфорт. Ну, да. Ну, так. Мабуть, свого тата вони, звісно, люблять більше. Ну, я їм пояснювала, що... Тепер так. Чудово пояснила, годі казати. Змиріться, діти, навіть якщо вас щось не влаштовує. Так виходить. Як ти прийняла Поліну? Ну як? Для неї я дружина її тата, і мама, її сестричок. Так само Олексій. Для Сашка та Магди він не є татом. Стоп. Подожди, ніхрена не понял. Ця дівчинка, це не її ребенок, или що? Которая старша. Як ти прийняла Поліну? Як ти прийняла... Хто така Поліна? Це втора дівчинка? Так це не її дочь? Ну як? Для неї я дружина її тата. А, я правильно понял? Тобто у неї був син, а у чувака була дочь. А де мама тоді перша цієї дочки? Потом они сошлись вместе, родилось трое детей. А в принципе и у нее один ребенок, и у него был ребенок до рождения троих детей. И мама, и ее сестричок. Так само Алексей. Леша. Для Сашка та Магды, він не є татом. Він мій чоловік і батько їхніх сестричок. Наталя молодець. От у цьому плані Наталя об'єднує команду. Щоб усі були разом. Сколько было детей и у кого? Напишите в комментариях. До рождения этих близняшек и так далее. Кто там был и у кого? Я думал, что это двое детей этой мамки. А судя по всему, нет. Дружні. Дякую за спілкування, але мені треба бігти в магазин по продукти. Так, щасти тобі. Гарно і раді були познайомитись. Так. Мабуть, уже треба нам поспілкуватися зі старшими дітками. В кімнаті вже чекають старша онучка Поліна та її зведений брат Сашко. Зведений брат, все. Це ми поняли, це тобто різні... Син невістки від першого шлюбу.
Добрий день, бабусь. Добрий день. Добрий день. Вітаю. Сідайте. Дякую. Ага. То есть у чувака была тоже либо жена, либо кто? Ну, живут они здесь. А где девочки, мама тогда? Кто тут живе у цій кімнаті? І чиї це такі милі метелики? Це я малювала. Це ти малювала, так? Так. Дуже гарно. Власне, спочатку ця кімната мала бути нашою з дівчатами та Магдою. Але поки дівчата маленькі, тут спить наверху Сашко, а я з Магдою внизу. Було дивно, що трикімнатна квартира, діти різної статі, ну і хлопчик міг би спати в окремій кімнаті. Ну да. А в чому проблема? Якщо бабушка з ними не живе? Реально. Пацана отдельно, девочки в одной комнате, и они жалят, что они там втроем спят, ну, точнее, муж с женой и маленькие дети в третьей. Як ви, мабуть, тато спромігся спати з мамою? Не тісно вам тут стільки людей? Звісно, я б хотіла, що... То тут не проблема не в тісноті, тут проблема уже подростки, тут взрослі діти, ще разнополі, це прям вообще караул. Щоб Сашко жив в окремій кімнаті, так і хочеться перевдягтися в кімнаті, а не до ванни бігати постійно. Діти ростуть, у хлопця скоро з'являться якісь чоловічі бажання. Він уже Поліну сприйматиме не як друзяку, а як розвинену дівчинку. Це небезпечна річ. Сашко, яка бабуся Наталя? Добра. Буває іноді сувора. Іноді сувора. Це яка? Ну, буває в неї гарний настрій, а буває так. Ну, по погоді в неї, можна сказати. По погоді. Вона тобі недавно, бабуся. Ти її одразу прийняв? У перший тиждень було так, незвично, а потім, власне, нормально прийняв. Як своя рідна. Ну так, як рідна, так. Доволі розумний хлопчик для своїх 15 років. Дуже добре міркує. Ну, коли стосується теми уроків, тоді бабуся поводиться як учителька. Ну так, суворіше. Вона дуже вимоглива до навчання. Ліпше не посидіти там 5 хвилин у телефоні, а ці 5 хвилин присвятити книжкам. Ліпше там щось зробити, що в тебе не виходить. Наприклад, те саме множення на 5 повчити. Бабуся не має бути вчителькою, бабусі не треба тиснути на дітей. Бабуся має бути бабусею, підтримати, любити, допомогти, якщо попросять. Як ви вважаєте, бабусі вже час собі приділити якихось 2 дні на тиждень, щоб не ходити, відпочити від метушні? На вашу думку, вона гідна цього? Вона заслуговує на це? Я вважаю так. Вона вже стільки вариться, можна сказати, у цій метушні, на роботі, потім на роботі, у нас спати. Ви ж розумієте, що вона втомлюється? Так, кожного ранку. Так, ми, до речі, з Поліною думаємо скинутися бабусі на якийсь санаторій на кілька днів, бо вже забігалися. Зайчиня. Чудово, видно, що діти люблять свою бабусю. Вже навіть діти хочуть її скинутися грошима на санаторій. Бо вони реально бачать, що бабуся їм віддає дуже багато свого часу, своєї уваги. І вони теж розуміють, що бабуся хоче теж відпочити. Але чомусь сама бабуся цьому пручається. А що про фіто-бабусю розкажуть її рідні? У моєї мами життя в розпалі, тому я судилась за вселення в квартиру. Ти кинула дитину заради чоловіка. Вона просто егоїстка. Дивіться у наступних випусках. Розкажи, які у тебе стосунки з Олексієм? Він хотів стати мені як батько. Батька замінити. Я йому дуже вдячний за той внесок, що він у мене зробив у футбольному плані. Але батька мені ніхто не замінить, крім мого рідного батька. Ніколи. Так він і должен замінити. Ну, буває таке, що Олексій хороший, нормальний, а буває, що він перегинає палицю. А у чому це проявляється? Іноді Олексій буває агресивний, якщо в школі щось не виходить. Діти там його розсердили. Він може накричати на нас обох, коли на наприклад, дівчата зовсім в іншій кімнаті, а ми в цій. Він починає кричати, що дивіться за дівчатами ось. Тобто, ну, знайшли старших, як няньок. Ой, то строїть отношення через собаку. Просто вважаю, що ми з Поліною не мусимо от просто сидіти, за ними стежити. Це ж батьківська справа. Діти в такому віці не відповідають за маленьких дітей. Усі вони взагалі не повинні відповідати за них. Де ти, Поліно, живеш? Я живу тиждень у мами і тиждень у тата. Я все, в тебе відчим, як у мене відчим є. У тебе стільки тат? Тато у мене завжди один. Я тата не проміняю, хоч яким він буде злим і суворим. Не ревнуєш тата до молодших сестер?
У деяких моментах я могла ревнувати до дівчат. От коли ми встаємо вранці, тато прокидається, каже, Орина встає з Ангеліною, він їм каже, доброго ранку, мої сонечки, з усмішкою. А мені каже, доброго ранку, Поліно. І в мене якось були не те, що ревнощі, мені було кривдно, що я теж твоя дочка, а ти так. Ти йому сказала про це? Ні. У тата просто часу немає, мабуть. Сказати просто сонечко, типу, це до хрена времени треба. Зараз. Я хочу, щоб тато казав мені доброго ранку. Більше часу приділяв. Це буває вкрай рідко, коли я до нього підходжу і з ним говорю. Мені так прикро. Бідолашна аж розплакалась. Ну, я не знаю, чому так мало уваги приділяють. Поліночко, а коли ще не народилися сестрички, тато більше уваги приділяв? Так. Ми щодня кудись ходили, гуляли разом. Ну, тато має звернути увагу та якось переглянути свою поведінку. Приділити дитині 5 хвилин на день – це ж змінить усе її життя. Ну, за не 5 минут, чуть більше, звісно. При народженні молодших дітей старша дитина відчуває себе покинутою та недолюбленою. Як онука Наталі. Такій дитині важко прямо сказати батькам, що їй не вистачає уваги, її стримує страх, що так вона взагалі втратить любов своїх батьків. Але насправді відповідальність за стосунки та кількість приділеної дітям уваги лежить тільки на дорослих. І саме батьки, народивши молодшу дитину, повинні потурбуватися про те, аби старші не відчували себе покинутими та непотрібними. Хоч ти й засмутилася зараз, але я думаю, тато тебе почує, зрозуміє і ставитиметься до тебе краще, ось так, як ти хочеш, і все буде чудово. Мені здалося, що старші діти почуваються у цій сім'ї недолюбленими і покинутими. Мені їх дуже шкода. Я ще як на няньок використовую, так? Чому так сталося, бабусі вирішили розпитати у сина Наталі. Добрий. Так син, виходить, не тут спить. А там спить, мабуть, в третій кімнаті, окремо. Мене звати Олексій. Ви голова цієї великої родини, з якою ми сьогодні познайомилися. Молодий чоловік, дуже доглянутий, симпатичний, невтомлений від життя абсолютно. Як ви живете, розкажіть нам. Живемо дружно. Олексію, ким ви працюєте? Працюю вчителем із фізкультури і тренером із футболу. Працюю зранку до вечора. У неділю є вихідний. Виходить, що з дітьми позайматися ви можете лише в неділю? Так. А дружині допомогти по хазяйству? Можу піти в магазин. Вона дає собі раду? Взагалі-то так. Що так відповідають, що я що жила? Я не думаю, що робота вчителя з фізкультури така важка, що після неї неможливо допомагати дружині та своїм дітям. Коли ми говорили з Сашком, ми з'ясували, що ви доволі суворі. Чому так? Я міг накричати. Іноді міг забрати телефон, бо він цілими днями гуляв, уроки не робив, нічого. У нас через це з дружиною іноді стаються конфлікти, бо вона м'якіша, я суворіший. Ти забороняєш, вона дозволяє. Так. Я вирішив, що дружина мені дорожча за Сашка. Я більше в Сашкове життя не лізтиму. Він дивиться на цього хлопчика і вважає його причиною своїх проблем. От іди і не заважай. Ну це ж дитина. Тут теж треба заслужити бути батьком. Ну ти вважаєш це правильно? Я вважаю так. Так, як я хочу виховувати. Не подобається моїй дружині і не подобається дитині. Мені це все набридло. У нього є рідний тато і рідна мама. Тобто я вирішив, що його вихованням мають займатися його рідні батьки. Усе. Дуже дивно, що дорослий чоловік, тим паче педагог, образився на дитину. Він як сусід. Чому він як сусід? Він член нашої сім'ї, а не сусід. В глибині душі в мене вже є мої кровинки. Я до них більш прив'язаний, ніж до Сашка. І що тоді робити дитині? Йому може видатись, що він тут ніхто і він тут не потрібен.
Якщо ви вступаєте у конфлікт зі своєю нерідною дитиною, ніколи не вдавайтесь до вислівів «Ти мені не рідний, я тобі не батько, займайся чим хочеш». Звісно, у такій ситуації хлопчик і сам знає, хто його справжній батько. Але все одно такі слова сприймаються як образа та знецінення. А для того, щоб мати більше впливу та авторитету на дитину, ви маєте обговорити із партнером усі питання та правила виховання у вашій новій родині заздалегідь. Поліна, ми з нею розмовляли, сказала, що ревнує вас до маленьких сестричок. Я не можу багато часу приділяти Поліні. Я не цікавлюся от її життям. Як це не цікавишся? Бо я більше часу приділяю маленьким дітям, а не Поліні. Ну, це та штука, коли, типу, на старшу забіл, у мене ж інші діти тепер. Ой. Ну от їм у такому віці зараз важливіша моя увага, ніж Поліні. Тобто менше треба. Їй навпаки, треба більше зараз. Вона потребує любові і вона просить її. А татові байдуже. От ти уяви, як їй сумно, коли ти перед її очима береш маленьку, обіймаєш, цілуєш, а до неї так не ставишся. Якщо ти як тато не даватимеш своїй доньці належної любові, у неї потім будуть проблеми в особистому житті. Що вона буде, коли виросте, розуміти, що тато її не любив, от і в особистому житті зазвичай знову вона знайде собі чоловіка, який її не любитиме, і буде нещаслива. Так. Я згоден із вами повністю. Так, а ти зможеш отак вранці її обійняти? Він не розуміє, як важливо любити і піклуватися про дітей, особливо в підлітковому віці. Невже мама цього не навчила? Якою була ваша мама, коли ви росли? У житті мене не карала. Я міг вийти на вулицю і подряпати машину. Ну, тому що, ну, я не знав, що за це буде. Мама з'ясовувала, що сталося. І все? Якби мене мама більше карала, було б більше користі. Мало біла, типа. Взагалі, у нього в голові, типа, треба було, щоб вона мені кліпала, на гречку ставила. От тоді б чоловіком би вирос. Скорий результат. Наталя взагалі сина не карала. От він і виріс інфантилом, який, власне, нічого. А ти вважаєте, от, бачиш, не била його, і вирос. От, якщо б я б так ремнем, як би, мазала б. Ой, бля, це бабка, це воєнна, яка... Вона да? Не може. Наталя дуже сильно любить свого сина. І трохи перебрала міри з цим, бо не дуже відповідальний він тато п'ятьох дітей. Мама ваша часто допомагає? Ну, вона приходить щодня, і я вважаю це занадто. Ми розмовляли щодо цього. І що, вона не реагує на це? Ну, вона реагувала. Було затище. Вона могла прийти не кожного дня. Я б хотів, щоб вона цей час приділяла не лише дітям, ну, хоча б своїм подругам, пішла б у кіно. Правильно. Я хотів би, щоб вона більше часу приділяла собі, можна так сказати. Усі розуміють, і ніхто нічого не робить. Дякуємо щиро за відверту розмову. Ми йдемо шукати така тепер твою маму. Странненька сім'я сама по собі. Я приготувала дівчатам мій фірмовий салат печінковий, який у нас люблять у сім'ї. Дівчата, ще суші. Бідна сама крутила воду, хоча... Вечерею не заморочувалась. Я не заморочуюсь. Я думала, що буде приготовлено щось цікаве, і готувалась записувати рецепт. Та були якісь суші з сусідньої крамниці і один єдиний салат. 6 годин змарнувати на їжу, я ліпше цей час присвячу внукам. От як нам тебе оцінювати? Взагалі не ви так. Кухню ми не бачили, холодильник ми не бачили. Скуштуйте мій салат. Так, от салат цікавий. Смачного вам. Салат смачний. Наталонько, хто тут хазяйка? Ти чи Іра? Іра. Так тоді не заходь сама сюди з ключами. Так це ж моя квартира. Тривайте, я не заходжу сама з ключами. От син твій сказав, що... В смислі, ти ж сама сказала, що я можу прийти з ключами, відкрити, типу, гей, там на стол хавчик поставити. Ти приходиш сюди, і що тебе багато. Ні, такого не буває. Це слова мого сина, це не мої слова. Син сказав, що я хочу, щоб мами було менше. Льоша! Ляш! Щоб мама... Ти так говорив? Та ні, я не повірю. Він би сказав... Знаєте, він у мене такий прямолінійний. Він би сказав, мамо, тебе тут багато, йди. Хоч як неприємно та кривдно тобі, але це правда.
Ну, Наталя все заперечувала. Вона просто не готова була чути правду. Якщо твій син вирішив одружитися на жінці, в якої є свої діти, він сам бере на себе відповідальність за 5 дітей. Не бабуся бере 5 онуків, а такою надмірною опікою ти насамперед робиш слабким свого сина. Я живу своїми онуками. Наталю, ну не може бабуся жити життям своїх онуків. Для цього в них є батьки. Вони можуть собі дозволити іноді взяти няню на 2-3 години. Зачем мені няня сісти з бабушкою? Так, так, так. А я в цей момент що робитиму? Ти в цей момент для душі займатимешся. Я знаю, що Квочка має відпустити своїх курчат. Але вона постійно думає, що там, там шуліка якийсь. Для неї це було боляче. Вона постійно з внуками, з дітьми вирішує їхні проблеми, а своїх інтересів немає. Я нікому не розповідала цю історію. Дівчата, я вдова. Я була заміжня. Це була моя друга половина. Його забрали на швидкій допомозі, і більше він до нас не прийшов. Ми пережили це дуже важко. Я приходила додому попервах, я віталась. Я прийшла. Я лягала спати. Мене тримали за руку. В якийсь момент мене здолали погані думки. І я випила таблетку і попросила його, щоб він мене забрав до себе. І на цих словах я заснула. То яка ж вона бабуся і мама, якщо вона хотіла піти з життя, до того ж кинувши свого сина, єдину внучку Поліну, свою стареньку матір? Потім мене наче взяли за волосся і сказали: «Вставай, тобі треба в цьому світі жити для внуків». І знаєте, я піднялася. І лише думки в мене були: які внуки? Ну що значить внуки? У мене одна внучка і внуки. Олексій розлучився, і навіть на це був знак. Пірявся одружуватись. Десь через 2 дні він привів мені Ірину і сказав: «Мамо, а в нас буде двійня». Ну, двійня, значить двійня. І тут я знову починаю прокручувати цей сон, і я справді маю жити для них. Мабуть, прийшла заміна, і дуже радісна заміна, для якої я живу. Бабуся Квочка виявилась не Квочкою. Виявилось, що вона цей біль викорінює дітьми. Тепер мені зрозуміло, звідки у Наталі таке фанатичне бажання допомагати родині сина. Ти що, там же ж это, Святой Дух прийшов і сказав. Вочевидь, раніше сенсом її життя був чоловік. А після його смерті життя бабусі виявилося порожнім. Звісно, чудово, що звістка про майбутніх онучок, двійнят, додала Наталі мотивації жити. Але схоже, що вона сприйняла цю новину чи не як боже провидіння. І сама собі присудила нову місію – оберігати сім'ю сина. Я просто радий бабусі пропрацювати біль втрати чоловіка та знайти сенс у житті, який не буде зав'язаний на інших людях. Наталю, хай там як, життя триває. Можливо, справді я багато часу проводжу. Внуки для мене – продовження мого життя. Внуки для мене – все. Це називається внукотерапія, найсправжнісінька. Край. Та чи треба це внуками сину? Наталю, для тебе важливо бути комусь потрібною. Своїм дітям, своїм внукам. Та насамперед, потрібною ти маєш бути самій собі. За тебе. За тебе. Так. Дякую. І набирайся щастя. Чи дослухається Наталя думки Дмитра Карпачова? Зараз дізнаємось. Головний експерт проєкту вже чекає на зустрічі з нею. Не факт. Добрий день. Що не поймет, но... Я хотіла запитати, чи правильно я роблю те, що мені тут звинувачують, що я втручаюся в щось. Ставитеся ви до батьків своїх онуків не дуже правильно. В смислі? Чому ви ходите до них зранку, відкриваєте квартиру власним ключем? Так це ж моя квартира.
Так, трапляється в мене таке. Я їм можу приготувати сюрпризний момент. Я представляю, сегодня вот на съемной хате, которая снимает, так бац, пришла, это, хозяин такой, сюрприз, сюрприз, я сказал бы, я прошу прощения, типа, ну, все нормально, ну, типа, Принести улюблені сирники. Ваша невістка цим не задоволена. І вона говорила, що якби були гроші, вона б користалася послугами няні. Нельзя так делать. Для мене це дивно. Діти дуже люблять. Зараз мова не про ваші кулінарні здібності. Це речі теж поймуть люди, які от знімають квартиру і просто без спроса завалил владелець квартири такой. Я так просто рішила посмотреть. Ну, типа, це ж ненормально. То есть, ну, если ты там хочешь, ты должен созвониться, там, я хочу проверить, там, на месте ли моя хата. Ви там договоритесь о какой-то дате. Зараз про те, що ви туди ходите без запрошення. Да. Ні, не буває такого. Вони мені в 5 утра дзвонять, говорять, бабушка, приходи. І ми завжди, я можу, здивована, чесно кажу. Я б радив вам більш відверто поговорити з невісткою. Непорозуміння у вас точно є. Ну, принаймні в тому, що ви по-різному з нею дивитесь на одні й ті самі речі. Ну, я спитаю і візьму до уваги. Каті, що тобі не подобається? Є у мене ще одне питання. Склалося враження, начебто ваш син дистанціювався від своєї сім'ї. На вашу думку, він хороший батько? Я думаю, так. Просто є, мабуть, період складнощів у такій кількості дітей. Для нього це теж рідні, нерідні, десь ось важкувато. Але ми стараємося, вчимося. Чи не занадто ви опікуєте свого сина? Та ні. Він один єдиний, улюблений, ще й втрата коханого чоловіка для мене. Мені хотілося в ньому бачити таку саму підтримку, як від його батька. Опіка, не опіка, я стараюся пояснити йому, як дорослій людині, як мама. От. Скільки йому років? 39. І ви досі думаєте, що цій людині треба щось пояснювати? Для мене ця ситуація про те, що ви не впевнені в своєму синові. Зверніть, будь ласка, на це увагу. 39-річний чоловік може сам про себе подбати. І про свою родину, і про свою дружину, і про своїх дітей, і про свою матусю. Так. Бо зараз все навпаки. Зараз матуся дбає про нього, про його дітей, його дружину. Треба зупинитися, сказати Наталю, ти на пенсії. Займайся. А от чим? А я не знаю. Ну, у мене таки був один, ну, цей сон, що це діти, цей там ангел Михаїл спустився, і я так, там така мелодія ще була така, і сказав, в тебе будуть внуки. Я така, в смислі, у мене один, скаже, махалай. І через два дні, прикиньте, сразу внуки появилися. Однаково дітьми. І це певна проблема. Ви все своє життя опікувались кимось, окрім себе. І навіть сльози, які зараз у вас з'являються на очах, вони підтверджують це моє спостереження. Зараз у вас нічого немає. У мене є. Що? Діти, онуки, мама. Вам не можуть належати інші люди, це треба зрозуміти. Не можна до інших людей ставитися як до речей. Вони вам не належать, вони окремі від вас. Інколи така любов може бути досить обтяжуючою. Сподіваюсь, що ви зробите правильні висновки зі своєї участі в цьому проєкті. Візьму до уваги. Буду працюватиму над цим. Де я помиляюсь? Дякую вам щиро. На все добре. До побачення. Ну, мабуть, настав момент, коли я маю пожити для себе. Постараюсь прийти на фінал новою Наталею. Але усвідомлення своїх помилок вже не змінить оцінок від бабусі. За самореалізацію – 2. Ніяких захоплень, ніяких занять для себе у неї немає. За хазяйновитість Наталі я ставлю 3. Вона ж таки салат готувала.
За виховання онуків 5 балів. Дітьми вона займається, та якби вона менше туди ходила, ще й приділяла час собі, ціла десятка. Ну, короче, вот такая вот вторая бабушка. Ну, тоже, я думаю, нет, мимо. Мимо по 10 баллам. Не думаю, что Карпачев ей даст. Посмотрим, что ж там еще за остальных две бабушки. С радостью прочитаю ваши комментарии и до скорой встречи.